вітаємо вас в новому році, вітаємо вас з Різдвом, і ми не самі, сьогодні з нами хор «Домінус». Зазвичай ми мали інтерв'ю і спілкувалися із Ольгою Приваловою. Вона і натхненником була, і є художнім керівником, диригентом хору. А сьогодні нас багато. Сьогодні, якщо ви зараз бачите відео, якщо не бачите, то вмикайте, будь ласка, на YouTube канал, тому що гарна картинка, ялинка, хор «Домінус» будуть нам співати сьогодні гарних пісень, будемо говорити про Різдво, будемо просто бажати щось українцям. Вітаємо вас! Можете трошки представитися, розказати про себе? Зліва направо, справа наліво. Вітаємо! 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 Зліва направо чи справа наліво? Ми дуже раді і тішимося тим, що ми сьогодні маємо ефір з світлом радіо «Еммануїл». Хор «Домінус» – це міжконфесійний колектив, який існує з 2002 року. Я керівник Ольга Привалова. Я ще трохи буду говорити пізніше, тому я трошки тільки почну, щоб дати розуміння слухачам, глядачам. Співаємо духовну музику, яка прославляє Господа, різних стилів, різних напрямків, з різних культур і традицій церковних, і католицьку, і ортодоксальну, і євангельську, і європейську, і славянську, і американську. Тому дуже такий цікавий репертуар у нас, да, сьогодні трошки будемо ілюструвати. І зі мною ще 4 чоловіки, дівчата і хлопці, брати і сестри, які представляють наш колектив. Оксаночка. Так, мене звати Оксана. Я недавно у хорі, раніше до цього співала просто в групі прославлення, але завжди заслуховувалася співом таким більш академічним і спробувала себе, і слава Богу, я щаслива, що я служу разом з Домінусом. Ірочка. Да, мене звати Ірина. Іменно благодаря радіо «Еммануїл» я попала в этот хор. Всего год назад слушала передачу как раз с интервью с Олей, и она там просила пополнить состав хора. Ну вот я услышала, думаю, ну это мое. Тем более, что и живу недалеко, и вот так я попала в хор, и очень рада. Вау. Вижу в этом Божью волю и Божий план, и как для себя, так и для коллектива. Да. Федя. Меня зовут Федя, я у хоре «Домінус» с 2010 года. Ви знаєте, в свій час я заглядався на співаків із хору, і мені було дуже дивно, як люди співають, дивлячись у ноти, і я мріяв про це. І ось настав той момент, коли я познайомився, займаючись у Олі Привалової на курсах сольфеджіо, і Господь так влаштував, що я потрапив до неї у хор «Домінус», і до цього часу так я з Божою допомогою співаю у цьому колективі. Мене всіх вітаю, мене звати Павло. Я в хорі з 2017 року. Закінчив школу імені Лисенка, тому хорове, якби така база хорова, то вона гарна є. Я шукав якийсь колектив християнський, якого можна було прославляти Бога, іменно хоровий колектив. Тому що дуже багато де співав в православних церквях, але трошки не то. Тому шукав іменно християнський якийсь хор. Я з міста Васильків, і церква наша, вона від, одна із, як правильно сказати, ответвлення, ну, ні, ми від церкви «Еммануїл», але виходить, що ми якби з іменно дочиня. Дочиня церква, ковчег спасіння, місто Васильків. Да, з різних церков люди, тому так цікаво. Бачите, для Ваше було, він хотів щось таке більш
не традиційне, да, не ортодоксального напрямку для колективу, але ми теж співаємо ортодоксальну музику, яку православні церкви співають, і дуже дружньо відносимося, і співали навіть і в Києві, в православних церквах, і в Європі, тому ми, да, так. Вас запрошують, вас можна запросити до церкви, щоб ви заспівали, так? Так. Супер, дякуємо вам, наші слухачі будуть мати на увазі. Я оце вас слухаю і думаю, що за сила хоровий спів, да, академічний, уже скільки століть, а вже ніби здавалося, змінилися стилі музики, вже сучасного скільки всього, вже скільки інструментів понапридумували. А хоровий спів все рівно залишається. Мені здається, ну, з моди він ніколи не вийде. І от замирає серце. От що ви можете сказати, чому така от така сила в хоровому співі, зокрема в церковному, духовному? Ну, то я думаю, тому що хоровий спів він не потребує якби, в своєму початку, він не потребує ніяких інструментів. Тобто є голоси, є люди. Якщо ми побачимо, ну, якби почитаємо Біблію, то коли народився, ми, ну, зараз святкуємо Різдво, і коли народився Христос, то хор ангелів він, ну, співав. Десь, ну, там не написано, що група там, чи, а от іменно, ну, хор ангелів. Тому на небі теж, я впевнений, там найкращий хор. От, тому я думаю, що це саме така одна із перших основ в музиці. Звісно, поначалу була мелодія, от, була там восьмигласся, і воно все потім григоріанський хорал, і, ну, і воно все йшло. От, ну, зараз вже, звісно, дуже багато різних хорів із інструментами, от, є чисто класичні варіанти. От, ну, у нас ми теж з різними інструментами. Інколи, да, буває. Переважно акапела, але із фонограмами, із інструментами інколи виконуємо, так. Ви граєте, так, чи вам хтось акомпонує? Ні, переважно фонограма, або інколи буває, в нас бувають і сольні варіанти, коли ми співаємо там під акомпанемент гітари, або за допомогою фонограми. Повністю весь хор. Також була практика співу з оркестром кілька разів. Вау! Мюзиклі. У 2003 році приймали участь в мюзиклі, де ми співали вживу величезним колективом, і ми були частиною того колективу з живим оркестром симфонічним. Тому це було надзвичайно захопливо, цікаво. Так, я теж доповню Пашину відповідь, чому саме хоровий спів. Тому що це, мені здається, найбільш природне для людини. Так, не треба ніяких, як каже Паша, додаткових зусиль. А це те, що заложено в нас, в нашому тілі, голосові зв'язки не тільки для розмови, правда, а й для співу. Тому, я думаю, можливо, Адам і Єва теж співали в Едемському саду, ми про це не читаємо в Біблії, але я думаю, якщо Господь створив голосові зв'язки таким чином, що ми можемо добувати стільки різних прекрасних звуків, ми, я думаю, що перші люди теж славили Господа співом. Слухайте, а психологи говорять про те, що взагалі люди, які вивчають людину, склад людини, вони говорять про те, що кожній людині потрібно співати. Це закладено просто на якомусь рівні. Вона вивільняє щось із себе. Наскільки ви підтримуєте цю думку? Абсолютно підтримую цю думку, тому що дійсно таки навіть бувають хвилини, коли тобі дуже важко, починаєш співати і щось змінюється навколо тебе. І всередині, і навколо тебе. І це дійсно таки правда, так. Психологи праві. Треба співати, навіть якщо здається, що в тебе немає голосу. Можливо, не на людях, але співати. Дякую, пані Оксано. Друзі, давайте поговоримо про дуже важливий атрибут свята Різдва. Багато атрибутів, прикрас, але чомусь пісня йде віками з нами. Да? Вона супроводжує і український народ, зокрема, і інші народи теж. Що для вас різдвяна пісня? Я
Народився в сім'ї, де в мене особливо бабуся була віруючою. І в нас була така традиція, що на Різдво ми завжди співали колядки. Тому я завжди, скільки себе пам'ятаю, скільки був маленький, я заслухався тими прекрасними співами, колядками, які виконували мої рідні, приходили до нас діти, співали різних колядок і причому різними голосами. Тому для мене це таке особливе відчуття свята такого, торжества. І я думаю, що це воно через все життя передалося мені, і я зараз так само з захопленням намагаюся співати на такі свята, щоб передати ті прекрасні емоції, які є в моєму серці, і думаю, є в серці кожної людини. Я думаю, логічним, гарним продовженням буде виконати ту пісню, яку ви підготували для наших слухачів. Добре. Христина Загаріна, «Настав день Різдва Христова». А не сидячи? Настав день Різдва Христова, настав день Різдва Його. Настав день Різдва Христова, настав день Різдва Його. Яслах спасе народився, прийшли світ Господь з'явився, пастухи і мудреці, всі вклонилися Творцю, всі вклонилися Йому. Настав день Різдва Христова, настав день Різдва Його. Марія полихала, чудове немовля, Настане Різдва Христова. Святий Різдва Христова, свято радісне для всіх, тож про славу рожденого він спасіння нам приніс. Оплески. Дякуємо і вас з Різдвом, і всіх наших слухачів. Ми ще знаємо, що ви заготували не тільки українською мовою колядку. Так, найближчим часом виконаємо її. А трошечки хочеться поговорити про ваше Різдво. Що для вас Різдво? Як ви святкуєте? Які особливі традиції? А може ви просто щось з дитинства пам'ятаєте, несете? Можливо, Ірина? Тому що всі сказали... Ну, для меня Рождество, если читать Евангелие, ведь недаром Иисус родился именно в хлебу. И, в общем-то, я думаю, не ошибусь, если наше сердце до того, как он там рождается, тоже представляет из себя хлеб. Но Господь, когда поселяется туда, мы переживаем тоже рождение, тоже свое Рождество, уже от Духа Святого. И Господь Духом Святым трудится в нас и превращает наш хлев просто в храм. То есть вот такой путь. И на это уходит вся жизнь. Вот поэтому такой смысл для меня Рождества. Дуже гарне порівняння. Дякуємо. Ми завжди в своїй сім'ї з маличку теж, як Федя розказувала, теж святкували і теж багато співали. І батьки, і дідусі, і бабусі, і така співоча родина в мене була. Я вже коли дорослою стала, розуміла, скільки я пісень народних пам'ятаю. Це все от через наші такі сімейні посиденьки, як то кажуть, да? Дуже співоча була родина. Мама ще казала, діти на печі, а бабуся з дідусем співали, ну, разом збиралися сім'ями. Така пісенна традиція якось передалася. І шкода, що зараз в нашій культурі це так не сильно розвивається і культивується. І хотілося б, звичайно, щоб діти наші співали, якось це передавати.
хай хоча б в запису якось, щоб вони чули ці пісне-співи. Але, звичайно, коли ти живу співаєш, коли ти чуєш, як ця родина співає, це зовсім інше, коли ти присутній в цьому процесі. Тому у нас теж ходили, прославляючи Бога, ми говоримо колядки, ну, це традиційно, да, називаємо, але то зовсім, не зовсім компонується з євангельським. От, але да, ходили, прославляючи Бога, і вітали, і ми також ходили, вітали дітьми, і вже коли підростали, тому було цікаво, звичайно, і гостинці отримувати, і просто насолода була прийняти участь в цьому дійстві. От ти приходиш, несеш якусь радість людям. Да? Ми тоді ще не розуміли, ми ще не були народжені згори, ми не сильно розуміли поняття духовні, да? І Різдва, і народження Христа, народження Спасителя. Але все одно цей процес, коли ти приходиш, несеш людям радість, ти приймаєш участь в цій творчості, воно завжди захоплювало, от, і надихало. Цікаво було. Такі мої враження від Різдва. Звичайно, зараз теж святкуємо і з дітьми теж співаємо. І в колективі теж минулого року ми почали таку цікаву традицію, хоча і карантин, але ми хочемо її продовжити. Теж ми вітали наших сусідів колективом. Супер. Да, ми вирішили це такий крок зробити. Служіння. Раніше, да, раніше ми тільки говорили про це якось, ну, знаєте, такий соціум, да, велике місто, якось кожен собі в своїй квартирі замкнений, і ти вже втрачаєш ту єдність, щоб ти просто спостукав, зайшов, сказав: «Христос народився, ми прийшли до вам за цей завіс, просив співати». Тому ми вийшли з цього такого, якби, зони комфорту, вийшли. Для нас це теж був такий крок важкий, скажімо так. Не всі хотіли, не всі почували себе комфортно, але коли ми бачили, як приймали люди і дякували, вау, це було круто, правда? Да, да? Да. Ви круто. Молодці, слухайте, це реально класний крок. Я зараз думаю, чому так не ходять, чому не роблять, чому ти їдеш на Західну Україну, і це все там зовсім інакше, чому там люди один з одним спілкуються, а чому ти приїжджаєш в Київ, і все зовсім інакше, ніби ти приїхав в якусь іншу країну. І от такі от люди, як ви, вони покликані теж ламати цю кригу. Хто її буде ламати? Так ви, значить, на Печерську чи на Виноградарі, де ви там? Пішли по сусідах? Ну так, ну ми не будемо казувати точно, а за умова карантину це вже буде порушення. Тому ми так, не скажемо така. Я зрозуміла, добре. Давайте ви виконаєте нам ще колядочку, яку ви приготували. Ви сказали, що ви співаєте і іншими мовами, так? Чому ви обрали, чому не тільки українська, російська, звична для нас? Ну, цікаво, коли традиції різні показують. Наприклад, ми знаємо, що Тиханіч – це Грубер, це німецький композитор, да? Це Європа. Ми знаємо, що український Стеценко, Леонтович – це наша культура. Да? І ми взяли різдвяну пісню «Jingle Bells». Це Америка. Спробуємо проілюструвати. Dashing through the snow, in a one-horse open sleigh, and now the fields we go, walking all the way. The bells on the pelican, the making spirits bright, for fun it is to ring and sing and sing so tonight. Jingle bell, do you hold the way? Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Щоб всім людям розказати про Божу.
Христос народився, славімо Його. Так. Вимкнулась камера, нічого страшного, ми поставимо красиву ялинку або різдвяний малюнок. Добре, що ви доспівали, не розгубились, молодці. Ну що, вімкнете ще камеру? Добре, є. Дякуємо хору «Домінус», який сьогодні з нами. Вони зібралися спеціально для того, щоб поспівати для нас, для того, щоб ми могли разом порадіти в ці різдвяні дні. Друзі, побажання від вас для українців, для людей, які розуміють українську, слухають нас не в Україні, далеко за її межами, можливо, трохи сумують. Знаєте, люди чекають якоїсь казки в житті. Буває, вона настає, буває, не настає. Ваш власний рецепт, як, от кажуть, прорватися крізь сірість, крізь, можливо, буденність. Який у вас рецепт? Побажання, рецепт в одному, можливо. Ну, я думаю, як би це банально не звучало, я за собою спостерігав в усьому житті, що коли я просто співав, навіть бувало таке, що я співав в негарному настрої. Завжди пісня піднімала. Я думаю, що пісня сама по собі – це рецепт Божого благословіння і тої радості, яка приходить в життя кожної людини. Коли ми співаємо, внутрішнє наше єство, воно просто налаштовується на гарний настрій, і ми завжди переходимо із якогось поганого, там, сірого настрою в такий, можливо, святковий, можливо, просто в такий настрій, який допомагає нам жити і творити. Отакий мій рецепт, я не знаю. Дякуємо вам, Федоре. Можна казати? Да, будь ласка. Якщо не підсумувати, а все зібрати докупи, то абсолютно в кожній людині, можна навіть сказати, на генетичному рівні, то закладено це свято Різдво. І кожна людина, хоче вона чи не хоче, але Різдво воно приходить. Воно кожен рік приходить. І ми повинні його відчувати не один раз там на рік, а кожен день у нас воно повинно. І завдяки цьому ми відчуваємо, що Бог з нами кожен день. Якщо ми будемо це відчувати, що Бог з нами, то навіть якщо ми залишимося одні, навіть якщо ми десь кудись поїдемо, чи хтось нас покине, чи ми просто одні залишимось, ми будемо відчувати те, що ми не самі, ми з Богом. І Він разом з нами, Він нам допоможе в трудну хвилину. Да. Якщо нас всі покинули, Бог нас ніколи не залишить, ніколи не покине. Слава Богу. Це звичайно так. Я хочу теж сказати, я чомусь зараз подумала, що сказати, ось наш український народ, він дуже співочий народ. Він завжди був співочим. І мені здається, що навіть в часи, коли важко, зараз теж нам всім дуже важко, через війну, через все, що відбувається в країні, але ми не перестаємо співати. Не тільки ми, як хор, люди взагалі співають, бо діти співають. Я працюю з дітьми, тому що я бачу, як вони люблять співати. Для них це дуже важливо, це піднімає настрій. І я вірю, що в Україні все буде добре тільки завдяки тому, що вона дуже співоча і має таку віру завжди. Внутрішній потенціал. Да, внутрішній потенціал і віру в те, що буде все буде добре просто. Як з пісні. Да. Все буде добре. Бажаємо, до побажань можна перейти, да, Ініса? Можна. Так. Бажаємо нашим українцям не втрачати натхнення, дивитися позитивно в майбуття, що все проходить, а з Богом взагалі ми можемо долати те, що самі ніяк не можемо подолати. І Він дає крила пролітати над тими негараздами, які в цьому світі нас оточують, піднімає над тими проблемами. По собі скажу, що коли ти молишся словами і ніби не прориваєшся, да? Ви показали про прорив в цьому житті.
І навіть просто починаєш співати якусь стару пісню, прославлення чи поклоніння, навіть слова, типа «Чистим став я, як сніг, хоч мій гріх був багряний». Ну, все міняється. От пісня, музика може те, чого не може слово. Це, мабуть, це від Господа, правда? Тому що коли от наші молитви словесні, вони не доходять, або наше серце якось воно не закрите, то пісня може те, чого не може слово. Здолати бар'єри. Амінь. Музика посилює слова, слова посилюють музику. Виходить оця пісня, оця гармонія в пісні. Так, так. Музика – це взагалі дуже, дуже сильний інструмент, який може зцілювати людські серця. А є якась, до речі, пісня, яку ви несете з собою і яка реально вас піднімає, просто навіть якщо ви випали, як то кажуть, з усього, і вам зле, і погано, є якась пісня або слова, які у вас крутяться в голові, і вони реально вас піднімають? Чи так згадати одразу буде складно? Є інструмент, я дирижер-хоровик по професії, і теж бувають моменти, коли ти вибираєш момент, коли нікого вдома немає, ти садишся за інструмент, от є такий псалом «Ти благой», і я знаю, мені краще, ніж ти. І коли я його пою, на мене просто, ну, як сходить присутствие Божье. І ти успокаюєшся і відчуваєш його в своєму серці. В общем, він дуже для мене близок этот псалом и по сердцу. Добре, дякуємо вам. Друзі, це був хор «Доміно». З нами були Оксана, пані Ірина, Федір, Павло і керівник, диригент хору Ольга Привалова. Друзі, ми щиро вам дякуємо, що ви вибрали таку гарну картинку, створили нам гарний різдвяний новорічний настрій, заспівали нас. Дай нам Бог всім побачити вас наживо, почути вас десь наживо. Де ви будете найближчим часом? Плануєте щось? Так, по-перше, це не весь колектив, ми не квінтет. А скільки вас є? Планується 25 чоловік, але зараз складу цього є. От, ну, знаєте, ми ж бачимо, живемо не віденням, а вірою. Тому ми планується 25 чоловік, камерний склад, щоб ми могли співати восьмиголосся. А зараз взагалі таких активних співаків 12, ну і я 13-та. І запрошуємо, хто неравнодушен, хто має натхнення, бажання співати. Будь ласка, вертайтеся в Світле Радіо, там є наші контакти. У нас Ірочка відгукнулася, слава Господу. Ми тішимося, що вона відгукнулася, а я бачу, що їй теж комфортно дуже в колективі, і це можливість реалізуватися, і натхнення теж. Тому запрошуємо, друзі, сестри, брати різних конфесій. Якщо ви любите славити Бога, будь ласка, ортодоксальні, католики, протестанти, лютерани, християни. Всі, хто, да, християни, будь ласка, welcome, ми вас чекаємо. Дуже дякуємо вам, друзі, усього вам найкращого, благослови усіх вас Бог, усіх тих, хто у вас є, хто до вас ще має прийти, ну і всіх наших слухачів. Дякуємо вам, на все добре, до побачення. Дякую, всього найкращого. Христос народився! Славімо Його!